Доброго вечора вам бажає вся наша команда інформаційників. У студії Наталія Якобсен, в ефірі телевізійні новини Миколаївщини. І далі про новини, основні, які сталися сьогодні в місті та в області. На початку стисло про головне. За вбивство немовляти – підвечірній домашній арешт. Заводський районний суд Миколаєва відпустив мати, яка заколола свого новонародженого сина. Застосувати до Скориченка Анастасії Ігорівни. 7.09.87 року народження уродженки міста Миколаєва, підозрюваного в чиненні кримінального правопорушення, передбаченого пунктом 2 частини 2 статті 115 Кримінального кодексу України, запобіжний захід, домашній арешт. У Миколаєві горіла багатоповерхівка. Серед постраждалих – літня жінка та малолітня дитина. По прибуттю та проведенню розвідки було встановлено, що відбулося коротке замикання електрощитової на першому поверсі. У Миколаєві на честь 23-х зимових ігор у Пендчхані підняли олімпійський прапор і запалили вогонь. Церемонія відбулась у фізкультурно-оздоровчому комплексі на Намиві. Далі про ці та інші події докладніше. Частковий домашній арешт. Таку міру запобіжного заходу суд обрав для жінки, яка 22 рази вдарила свою новонароджену дитину ножицями та викинула у сміттєвий бак. Детальніше про це Валентина Гурова. Справу слухала суддя Заводського районного суду Зінаїда Сухаревич. Ухваливши клопотання прокурора та адвоката, вона зробила засідання закритим для журналістів. Вислухавши думки учасників процесу, суд ухвалив задовольнити клопотання прокурора відповідно до частини 2 пункту 3 статті 27 КПК України, проводить розгляд даного клопотання в закритому судовому засіданні. Прокурор Вадим Балабан клопотав про запобіжний захід у вигляді тримання під вартою 60 діб. Адвокат підозрюваної просив суд відпустити під власне зобов'язання. Анастасія Скороченко народила в себе на балконі, коли вдома знаходились ще двоє її малолітніх дітей. 30-річна жінка підозрюється у вбивстві своєї новонародженої дитини, тіло якої знайшли 7 лютого у смітнику. Згідно з висновками експерта, смерть наступила в результаті асфіксії. Крім того, новонароджений отримав 22 удари ножицями. Ні, не 21, а 22 удари було нанесено. Да, ножицями. Провину Анастасія визнала. Після повернення з нарадчої кімнати суддя оголосила рішення. Суддя ухвалив клопотання задовільнити частково, застосувати до Скориченка Анастасії Ігорівни. 7.09.87 року народження уродженки міста Миколаєва, підозрюваного в чиненні кримінального правопорушення, передбаченого пунктом 2 частини 2 статті 115 Кримінального кодексу України, запобіжний захід, домашній арешт, заборонивши її в період часу з 7.00 до 19.00 місце проживання. Щоправда, суддя обмовилась, підозрюваній залишати місце проживання забороняється у вечірній час – з 19 до 7 години ранку. Прокурор рішенням суду залишився незадоволений. Ну, зверталися з клопотанням щодо тримання під вартою, але задовольнили частково, як ви чули. Домашній арешт тільки вечірній час. Ну, будемо думати щодо апеляції відносно даного рішення. Залу суду підозрювана покинула разом із адвокатом, який мав відвести її додому. Та від'їжджаючи від будівлі, допустив зіткнення автомобіля із припаркованою поруч машиною. Запобіжний захід, домашній арешт для горе-матері встановили до 7 квітня 2018 року. Втім, прокуратура має намір апелювати. Валентина Гурова, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві рятувальники ліквідували пожежу в чотириповерховому житловому будинку на вулиці Адміральській, 37. Евакуювали 10 мешканців будинку. В пожежі ніхто не загинув. Тільки відключили питання. Воду в лінії на 5-й етаж. По прибуттю на місце чергові караулі встановили, що внаслідок горіння утворилося ще не задимлення на сходах, тож довелось додатково залучати чергову зміну оперативно-координаційного центру головного управління та автомобіль газодимозахисної служби. На момент прибуття рятувальників з'ясували, що в квартирі на 4-му поверсі, де стало зіймання, є люди. Сходами вогнепорцям вдалося вивезти 7-річну дівчинку та її батька. Обох каретою швидкою доправили до лікувального закладу для обстеження. Також з 3-го поверху врятовано літню жінку. За місцем пожежі було направлено 2 відділення 2-ї державної пожежно-рятувальної частини та автодрабина 3-ї державної пожежно-рятувальної частини. По прибуттю та проведенню розвідки було встановлено, що відбулося коротке замикання
електрощитової на першому поверсі, а також на четвертому поверсі загорання в приміщенні кухні. За результатами розвідки було врятовано 3 осіб та евакуйовано 10 осіб. Пожежу на площі 5 квадратних метрів пожежні гасили протягом 20 хвилин. Всього залучили 5 одиниць техніки, 25 чоловік особового складу. Також на місці працювали бригади «Миколаївгазу», «Миколаївобленерго», швидка медична допомога і співробітники поліції. Євгенія Голубова, телевізійні новини Миколаївщини. Сьогодні, 9 лютого, у місті Пьончхан стартували 23-ті зимові Олімпійські ігри. З цього приводу у фізкультурно-оздоровчому комплексі на вулиці Лазурні запалили олімпійський вогонь та підняли олімпійський прапор. На захід завітали миколаївські спортсмени та їхні тренери. З цікавістю чекає початку 14-річний В'ячеслав. Хлопець 6 років займається стрибками на батуті. Мріє бути схожим на свого кумира – олімпійського чемпіона Олександра Сетіна. Мне бы хотелось в будущем проявить себя в Олимпийских играх, потому что это очень перспективно, ты станешь известным и тебя будут брать уже на другие соревнования, на более перспективные. Представники 12 регіонів України делегували 33 атлетів захищати честь нашої країни, яким пишатися і Миколаївщині. Наш земляк Олександр Абраменко також візьме участь у зимових Олімпійських іграх. Це для Саші вже 3-ті Олімпійські ігри. Він дуже важко потрапляв на цю Олімпіаду, тому що в минулому році в нього була травма. І практично з нуля йому потрібно було здобувати очки для того, щоб потрапити на Олімпійські ігри. Він дуже вдало виступив на останніх етапах Кубку світу, які дозволили йому прийняти участь в Олімпійських іграх. Хорошо! Розтягни! Стой! Під гімн України миколаївські спортсменки на одному рівні підняли державний прапор України та національний прапор Олімпійського комітету. Підійняти прапор України випала честь учасниці Олімпійських ігор 2016 року Олені Буряк. Дівчина займається академічним веслуванням. Того разу у Ріо-де-Жанейро команда спортсменки зайняла 4-те місце. Олімпійські ігри – це місце, де не буває негідних людей, недостойних. Всі гідні медалі, там збираються лише найкраще. І 4-те місце, хоч воно таке дерев'яне, таке не дуже приємне, але ж це все-таки 4-те місце. По тому 17-річний батутист Ростислав Олійник запалив олімпійський вогонь. Зимові Олімпійські ігри триватимуть до 25 лютого. Найкращі спортсмени із 93 країн світу позмагаються у 15 видах спорту. Світлана Кльосова, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. На продовження випуску зведення зі сходу один військовослужбовець поранений. Такі наслідки протистояння за минулу добу в зоні проведення антитерористичної операції. Про це повідомляє речник штабу АТО Василь Лабай. На Донецькому напрямку противник зосередив свою вогневу активність на приморській ділянці нашої оборони. Зокрема, незаконні збройні формування порушували мінські домовленості та застосували 120-мм міномети неподалік Широкиного. З мінометів калібру 82 мм та гранатометів противник вів вогонь поблизу населених пунктів Піски та Водяне. Унаслідок ворожого вогню на Приазов'ї отримав бойове травмування один військовослужбовець Збройних сил України. Його було оперативно доставлено до військового госпіталю та надано необхідний обсяг лікарської допомоги. В Центральному районному суді Миколаєва розпочалося підготовче судове засідання у кримінальному провадженні за обвинуваченням Сергія Долженкова, антимайданівця, учасника заворушень 2 травня 2014 року в Одесі. Сьогодні йому вручили підозру. Сергія Долженкова, також відомого за прізвиськом «Капітан Какао», привезли до будівлі суду під посиленою охороною. Так вчинили, виходячи зі статей обвинувачення та минулого заарештованого. 2 травня 2014 року в Одесі сталися сутички між учасниками патріотичного маршу «За єдину Україну» та сепаратистсько налаштованими молодиками. Прихильники останніх зачинились в будинку профспілок. В результаті конфлікту тоді загинуло 48 осіб. Вказаний обвинувальний акт до судового розгляду, підстав до закриття кримінального провадження немає. Обвинувальний акт і реєстр до нього складений відповідно до вимог Кримінального процесуального кодексу України. На даній стадії підстав для укладення угоди теж немає.
Серед численних статей Кримінального кодексу йому інкримінують повалення конституційного ладу та готування масових заворушень. Побував Сергій Долженков і 28 березня 2014 року в Миколаєві з автопробігом одеської дружини. Саме тоді і закликав до сепаратизму. Два суди – міст Одеси та Чорноморська – виправдали Долженкова та його прибічників. СБУ висунуло нові обвинувачення. Тепер справу слухають в Миколаєві. А розпочались клопотання Сергія Долженкова. Він попросив суд дозволити йому під час процесу перебувати не в клітці, а поряд з адвокатом. Так як я нахожусь в нечоловічних условиях, от в цьому акваріумі, це протирічить конвенції Європейської про захисту прав чоловіка, а пытка і нечоловічне обращення Конституції України, все ми тут рівні, однак я нахожусь не в рівному положенні. Підзахисного підтримала й адвокат. Я підтримую повністю свого підзахисного. Я вважаю, що дійсно це можна прирівняти к катуванню. Крім того, він дійсно не може користатися правовою допомогою захисника у зв'язку з тим, що він знаходиться поруч. Проти цього виступив прокурор, мотивував тим, що немає впевненості 100% безпеки присутніх в залі журналістів. Були тільки учасники судового розгляду і конвой, який забезпечував безпеку всім учасникам судового засідання. Я виходжу з того, що необхідно вказане питання із цього боку також дослідити. Суддя Сергій Чернієнко розмірковував над рішенням 2,5 години. Клопотання Сергія Долженкова задовольнив частково. Він буде сидіти біля свого захисника за умови, що конвой забезпечить належну охорону. Поки це узгоджується, в засіданні оголошено перерву до 21 лютого. Олена Міщенко, Артем Білібов, телевізійні новини Миколаївщини. Отримати консультацію юриста, скласти документи та надання захисту у суді. І все це державним коштом. Про правову допомогу в Очакові розповість Наталя Приходько. Домніці Миколаївні 65 років. Жінка має захворювання та є інвалідом першої групи. До Очаківського бюро правової допомоги звертається не вперше. Нині нарікає на сусіда, який вдарив онука. Юристи допомогли скласти заяву. Не смотрю, там сусід з железною великою палкою. Он как на ножках у вас на этом, бьет ребенка по рукам. Я его толканула, он повернулся, ударом мне по левую сторону, я сознание потеряла. Ну и пришла на суд, писала заявление здесь. Заявниця надала документи для вторинної юридичної допомоги. На тепер справа розглядатиметься у суді. Там її захищатиме державний адвокат. Ми передали ці документи до першого Миколаївського місцевого центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги і таким чином надали їй доступ до отримання вторинної правової допомоги, а саме для надання безоплатного адвоката. За рік до бюро звернулося близько 2000 очаківців. Понад 200 надали безкоштовного адвоката. Є потреба, насамперед, у вирішенні земельних питань та соціального забезпечення. Багато людей звертаються за консультаціями. Тобто буває так, що до вторинної правової допомоги просто ми не доходимо, а вирішуємо все завдяки зверненням, різним запитам і так далі. Тобто досудово. У бюро два співробітники. Вони роз'яснюють чинне законодавство, консультують, складають документи. Двічі на місяць проводять виїзні прийоми у селах. Усього на теренах області діють три центри з надання безоплатної вторинної правової допомоги – два у Миколаєві та один у Вознесенську, а також 18 бюро у районах. Наталя Приходько, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Масштабна пожежа сталася днями на одному з приватних підприємств міста Вознесенськ. Горіло складське приміщення, полум'я перейшло на сусідню будівлю. Рятувальники оголосили підвищений номер виклику. Повідомлення про пожежу до служби порятунку надійшло о 15:00. Вогнеборцям вдалося встановити – загоряння сталося у складському приміщенні, де зберігалися будівельні матеріали і господарчий інвентар. Наявність горючих матеріалів та легкозаймистих речовин сприяла швидкому розповсюдженню полум'я. Поряд із осередком горіння розташовувалася ще одна будівля. Рятувальники відбили від неї полум'я та не допустили займання. Полум'я охопило 360 квадратних метрів. Рятувальники оголосили підвищений номер виклику. На допомогу їм прибули пожежні з міста Южноукраїнськ. Вже о 17:20 вогонь вдалося повністю приборкати.
ході гасіння пожежі було врятовано складські приміщення та адмінбудівлю. Особового складу при гасінні пожежі було задіяно 5 єдиниць техніки та 43 співробітника. За попередніми даними, постраждалих та загиблих немає. Причина пожежі встановлюється. Світлана Кльосова, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві відбувся творчий вечір відомого фотохудожника та журналіста Ігоря Єрмолаєва. Митець розповів про свої мандрівки та продемонстрував колекцію фоторобіт. Творчий вечір Ігоря Єрмолаєва у Миколаєві відбувся вшосте. Журналіст каже, був вимушений зробити кількарічну перерву. З 2014 року, після відомих подій, я вже не проводив. Я був кореспондентом, по-моєму, єдиним від Миколаєва на «Революцію достоинства». Три дні, дві ночі робив репортаж, бачив дуже багато драм, трагедій. Особливе місце у житті Ігоря Єрмолаєва займають подорожі. Загалом він об'їздив більше 7 екваторів, тобто понад 280 тисяч кілометрів. Побував у більш ніж 60 країнах світу, як у складі наукових експедицій, так і самостійно. Все це знайшло відображення в його роботах і надихає на нові проекти. Путешествия, они всегда останутся, потому что они делают нас ближе к небу. Один день, проведенный за границей, в другом месте, стоит 10 дней, проведенных дома. Вот. И они во многом оказали на меня влияние, сделали меня таким, какой я есть. Друзі митця кажуть, він завжди був таким енергійним та непосидливим. Я учився моєго друга настойчивості, упорству і інтересу к житті. Таких людей рідко можна встретити. Чоловік удивительна енергія, чоловік діятельний і, головне, чоловік дуже добрий. Тобто, як я говорю, він в якому-то сенсі слова родився в рубашці. Він працює на телебаченні, розмірковує над пропозицією взяти участь у новому телепроєкті і мріє здійснити кругосвітню подорож. Володимир Степанов, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. У Центральній бібліотеці імені Марка Кропивницького відбулося літературне рев'ю, присвячене творчості Шота Руставелі та його поемі «Витязі у тигровій шкурі». Познайомитися з життям та поезією грузинського поета запросили і наших журналістів. Віддаю тобі я, леве, сад строянд. Його зростання. І клянуся, лиш до тебе лине мислим моя остання. 17-річна Дар'я навчається на філологічному факультеті, завітала на Захід разом зі своїми одногрупниками. Сюди її привело захоплення поезією. Для свого виступу обрала найулюбленіший уривок з поеми «Витязь у тигровій шкурі». Каже, що поезія Шота Руставелі особлива. Цікаво, захоплююче, і переживання от накривають з головою нас, тому що все автор описує детально і з таким відчуттям, ніби він сам все це переживає. Все, про що він пише, це його внутрішній світ. Шота Руставелі писав про кохання, дружбу та славетні подвиги. Але багато фактів з його життя сьогодні залишаються невідомими. Наприклад, ніхто точно не може сказати, коли та де він народився, тим більше, коли і за яких обставин його не стало. Личність легендарна, о ньому мало відомо історичних фактів, але відомі інтересні легенди, які зробили б честь будь-якому поету. Легенди о його любві к цариці Тамар, легенда о том, як він жив в монастирі в Ізраїлі і де він умер. Тобто, це дуже цікаво. Гості заходу – поціновувачі грузинської літератури. Сьогодні вони не тільки дізнались цікаві факти про життєвий шлях поета, але й почули поему російською, грузинською, англійською та білоруською. Шота Руставелі – ідеолог грузинської нації, а його книга – справжній шедевр серед художніх творів грузинської літератури, вважає голова національно-культурного товариства «Іберія». Повно гуманізмом, чоловіколюбі, дружби, любви. І от не один раз ніхто не сумнівався його геніальності. В Миколаєві це вже другий захід із циклу «Література народів Миколаївщини».
Цель мероприятия в том, чтобы познакомить жителей города Николаева, особенно молодежь, с известными поэтами и писателями, именно представляющими народы Николаевщины. То есть у нас Николаевщина многонациональная, здесь проживают представители многих национальностей. В планах організаторів і надалі влаштовувати подібні заходи та знайомити миколаївців з культурою різних народів. Ольга Бережна, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. І у миколаївських школах карантин продовжили до 13 лютого. Учні сидітимуть вдома щонайменше до вівторка. Про це повідомила виконуюча обов'язки міського голови, секретар міськради Тетяна Казакова. Вчителі протягом 7 і 8 лютого в телефонному режимі опитували батьків про стан здоров'я дитини. Потім, спираючись на дані, школи звітували міському управлінню освіти. Відтак, кількість хворих дітей сягає від 10 до 30%. Нагадаємо, навчальний процес призупинили 5 лютого. Карантин був введений через складну ситуацію із захворюванням на ГРВІ та грип. Уроки не проводилися в усіх школах міста, натомість садочки працювали без змін. Інформацію щодо поновлення навчання у школах нададуть додатково. Наразі це всі новини, про які хотіла вам розповісти. Я на завершення бажаю приємних вихідних і до найближчої зустрічі в ефірі.